Сьогодні ми розглядаємо доленосний для українського народу законопроект. Саме законопроект про конфіскацію активів, нажитих нечесним шляхом через процедуру громадського цивільного судочинства, це є найбільш ефективний інструмент боротьби з корупцією в нашій країні. Коли 15 років тому прем'єр-міністр України Лазаренко приїхав до Сполучених Штатів і купував там собі за 6 мільйонів доларів будинок комедіанта пана Едді Мерфі, його заарештували і дали 14 років лише за те, що він не зміг роз'яснити, звідкіля він взяв гроші. В нашій країні досі практично неможливо конфіскувати майно тих корупціонерів і негідників, які повісили його на фунтів, тому що дуже складна процедура в кримінальному судочинстві доказати це. Ми взяли найкращі світові методики, розроблені спеціалістами ООН та Всемирного банку на основі Міжнародної конвенції по боротьбі з корупцією. І шляхом багатомісячних напрацювань разом з Міністерством юстиції, Генеральною прокуратурою і депутатами розробили цей законопроект, який сьогодні розглядається в цьому залі. Якщо ми його приймемо, то корупціонерам в цій країні не буде шляху наживати майно нечесним шляхом. Тому що можна буде в прокуратурі прийти до громадянського, до цивільного суду і сказати: роз'ясни, звідкиля в тебе машини, звідкиля в тебе активи і таке інше. Цей закон зараз приймається в скороченому вигляді. Він направлений лише на конфіскацію активів, грошових коштів, золота та інших цінностей. На рахунках зберігального банку України є біля 1 400 000 000 грошей, активів, які належать оточенню Януковича, які, на жаль, в кримінальному процесі дуже складно доказати, що саме ці гроші належать пану Арбузову та іншим. Але саме по цьому закону ми можемо це зробити, конфіскувати ці кошти і направити їх через бюджет, через рішення Верховної Ради відкрито і прозоро на оборону нашої країни, на посилення її безпеки, на посилення соціального захисту громадян. Шановні колеги, я дуже пропоную вам підтримати цей законопроект. В Москві сидять багато людей, які хочуть, щоб ці кошти були заморожені доти, поки вони не повернуться і не зможуть їх повернути. Якщо ми ці кошти шляхом прийняття цього закону не конфіскуємо, і вони колись будуть деарештовані, то вони підуть на боротьбу з Україною, на боротьбу з нашим європейським шляхом. Прошу підтримати цей важливий законопроект. Він реально є доленосним.